І клієнтське відношення пільгових пасажирів до платних склав 2,889. Тобто на одного платного пасажира їде 2,888 пільговиків. Минулорічний був 2,027. Це дуже і дуже невтішний, принаймні, для нас результат. Тому що і для бюджету, але іншого шляху немає. Потрібно сприймати те, що є. Це не те, що ми робили цей моніторинг. Це робили ціла комісія, вони виїжджали. І, в принципі, і в нас, і в них сходиться ця цифра. В січні місяці 2019 року підприємство перевезло на 113 тисяч платних пасажирів менше, порівняні з січнем місяцем 2018 року. Але більше того, що молодь, трудоспособне населення масово виїжджає за кордон.